Давайте з вами завітаємо в Тада, в Метрополітені у нас відкрився магазин. Там великий вибір товару. Подивимося, що там є. Ну, це така січа Аврора, що Тада все в одному йде. Зараз ми глянемо, може там акції, знижки є на товари. Зараз подивимося, де тут вход в Тада. Ага, перший поверх, мережа супермаркетів. Ага, Тада, он, Тада, пропозиції місяця. О, мережа супермаркетів. Дивіться, пропозиція місяця. Рушники паперові 19,90, вологі серветки 25,90, самокат 561 гривню 62 копійки. Оце, мабуть, цей Тада вход. Відкриті вакансії, продавець-консультант. Так що, хто хоче працювати в Тада, всіх запрошую. Бачите, рекламу я роблю. Це, мабуть, сюди вниз спускатися. Зараз ми глянемо, що там є. Що тут продається? О, точно, ось він цей великий магазин Тада. Ого. Так, дивимося, що тут у нас є в цьому Тада. Мочалочки. Дивіться, це промгрупа. Губка кухонна, 3 штуки. Для миття посуду. Так, кухонна. 20 гривень 16 копійок. А, 15 гривень виходить. А по 20 гривень 16 копійок. Це оці. Губка кухонна барбекю. Це не тільки можна барбекю мити, а класні. Класні губки, навіть посуду мити. Вони їх надовго вистачає за цієї грубої поверхні. І от ще є губочки по 18,90. Непогані такі. А оці мені самі більше подобаються. Також їхня ціна 18,90 цих губок. Бачите, вони такі класні. Тут такі штуки хороші. Ну там, якщо щось прилипло, одідрати. Оця вона жорстка така штучка. Так, далі. Що тут ще є? Так. По мусорним пакетах 30,94. Такі мусорні пакети непогані. На 35 літрів. 15 штучок. Йдуть по 36 гривень, по 43 гривні. А от 52 гривні пакети із затяжечкою. Для сміття. Це на 60 літрів. Це огромні пакети. Далі пройдемося. Ого, та тут магазин просто огромний. Це він, мабуть, тижня 2 чи 3 назад відкрився. Точно не можу сказати. Так, шампуні, бальзами, кондиціонери. Народ налітай за шампунем, бальзамом і кондиціонером. Це така серія. Непогана, по 121 гривні 44 копійки. Можете додаток, мабуть, що туди можна скачати і це. І ось, проф. Оцей непоганий бальзам, кондиціонер, 74,90. Це дуже класний, я ним користуюся. Для пошкодженого волосся він іде. Виходить, зараз, виходить, ну, воно в мене не окрашене, але сонячні проміння, і воно пошкоджується. Так що треба підтримувати волоси в красоті. По зубним пастам. Ого, дивіться, сплат. Нам нужен сплат. Зубна паста сплат. В нас так, як вода м'яка. Треба, щоб було написано, що вона без фтору. І дивимося. Що тут написано?
Це не на нашому. Оце не вона, оце, по-моєму. Така непогана поста, 138-30, вона доволі класна. Тут треба маленький-маленький горошок. І все. Склад. Де тут перевод? Хто розбирається в цьому? Біоко. Ну, це, походу, без стору. Оце, якщо зелене, оце, мабуть. Отут було написано на нашій мові, я розуміла, а зараз воно. Коротше, треба включити переводчик і почитати. Там, де фтора немає, там нам все підходить. А ось ще дешевша лінійка є у таких паст. Бачите, вибір здоровий. Так що ополіскувач, зуби бережіть з молоду. Лікування нинче дорого. Бетадент. Зубна паста Бетадент 81 гривню 65 копійок. Вона йде. Ой, це я. А де вона? Десь вона залетіла. А, о, зараз я її достану. Трішки. Так, Бетадент. Тут теж так все написано, що не поймеш. А, ось є. Італійський спосіб застосування. Ну, це теж така непогана зубна паста. Я так поняла, оце треба красні і зелені полоски. І дивимося. І читаємо. Саніно, Лакалут, Колгейт. Бачите, скільки їх тут багато. Вибор, народ залітає в стада і все покупає. О, гляньте, які промгрупа непогана така штучка. Дозатор для мила. Бачите, він працює стекляний. Ні, це не стекло, це пластик виходить. 90 гривень 89 копійок. Це для ванни. Хто там ванну хоче себе приукрасить, купить щось таке цікаве. І ось, бачите, які класні дозатори. По 128 гривень, 19 копійок виходить. Мильнички. Це набор іде, 368 гривень. От такий ви можете. Мильничка, це для зубних щоток. Це жидке мило, це для мила. Ну от, і набір для ванної кімнати 442 гривні. Наверно, класний по акції. О, саме дешеве, що тут можна купити, це ситечку у раковину. 3 гривні 4 копійки. Бачите? Це, щоб раковина не забивалась, це 6,75. Це трішки дороже йде. А вони є желізні. Ситечка 3 штуки. 21,83. Так вигод, три штуки б взяти. Три штучки взяли. Це щоточки. Вибирайте любі, які вам подобаються. Термометр і гігрометр. 97 гривень. Термометр і гігрометр. А ось мильні мильнички. Економ варіанту. 5,06, по 6,28, по 10. А це ось вона ось з ліпучками такими. Бачите, можете приліпити навіть 13 гривень 25 копійок. Непогані мильнички такі. Так що. Так, помиючим засобом для посуди. У нас зараз. Дивіться, по 29 гривень. Засіб для миття посуду 34 гривні 15 копійок. Багато. Фейрі. Фейрі теж такий доволі непоганий. 60 гривень 90 копійок. Він зараз жовтим цінником зі знижечкою йде. Далі. Нано. Мус для прибирання. 246 гривень. Нано. Це, мабуть, хороший, якщо він дорогий. Хто користувався таким, напишіть. Для чищення та полірування.
Ну, надовго вистачає. А це для печок по 84,50, по 94 гривні 14 копійок. Вон, бачите, такі средства. Доволі непогані. Сарма. По 90 гривень. І по 56 гривень солар. Засіб від жиру. Хто користувався цим соларом, напишіть. Угу, та тут взагалі очі розбігаються. Я так, ви знаєте, сюди можна заходити кожен день. Розказувати про групу товарів. Дивіться, скільки сумок. Сумки від 16 гривень. Так, 12, 16, 38 оця зелена. Йде з ручкою жовтою. Недорого. По пакетикам. Якщо кому нужні пакетики. Пакетики можна купити. Ось 12,46, 50 штучок. Отакі пакетики. Пакет фасувальний 23,88. В рулоні. Пакет майк. 100 штук, 28 гривень. Класні. Непогані такі пакетики. За 23 гривні. Ось взагалі сумка еко. 7,35. Оце, напевно, сумка еко. 7. Байрактар. Вишиванка. Хліб. Джавелін. Гляньте, така сумочка. Чи це торбинка для овочів? У 7,35. Торбинка для овочів 37,80. Це, мабуть, торбинка для овочів. Екосумка майка. 300 на 500. А, ось вона. 7 гривень 35 копійок. Це вона йде. А торбинка для овочів, ось. Торбинка для овочів. Багаторазова. 37 гривень 80 копійок. Можете купити дешевше тут, по-моєму, чим в АТБ. І ось ще є такі сумки еко. 6 гривень. 6 гривень. Треба буде подивитися, в АТБ теж продають, по чому вони. Вон, бачите, які сумочки еко. Класні. Пакети. По 3 гривні. 81 копійку. По 2,65. Оце ось по 2 гривні 65 копійок. Дивіться, пакет. Ой-ой, це відра. Відра. Тут страшне стільки відер. По 83 гривні. Це таке пластикове відро, що накривається 93 гривні 50 копійок. Он желізні. Та завітайте, скачайте додаток і ви ціни все побачите. Можете і в мене так подивитися на відео. Ось желізне відро 120 гривень. 15 літрів. На 15 літрів 120 гривень. А це 106 гривень на 12 літрів. Оце ось 15, це 12 трішки менше. А це ще менше. На 7 літрів 107,22. 107 гривень 22 копійки. Ось вони. Це отак. Так що відра село нужні. Вон мусорних пакетів куча. Ось та да, 19,50. Пакети такі ще мусорні є. Відра для засолювання. 23 гривні 62 копійки. Оце, мабуть, в уголку вони стоять. Ну, саме маленьке 23,62. А ось ціни відра для засолки на 15,7. Літраж йде на 10 літрів, на літр і на 3 літра. Ну, так відео можете встановити і побачити, що тут є. Так що завітайте.
Там вони ще далі є. О. Так, туалетний папір. Туалетний папір. 8 гривень. А ось туалетний папір по акції. 5 гривень 50 копійок. Ось такий. Та-да. Туалетний папір. Та-да. Від та-да. 100% макулатура. Так що. З папером проблем немає. Ух ти. Тут іще ось один зал. Ну я вам так трішки ще попоказую, що тут є всього багато. А потім можна просто розділю декілька відео. Якщо вам цікаво, то ви пишіть, що вам треба показати тоді ціни. Ну, на що? Щоб я хоч трішки орієнтувалася. І я потім вам буду все показувати. 198 гривень – це дитячі оці штуки. Шльопочки такі. Це в городі ходить. Ось є і для взрослих. Розові по 178,50. Шльопанці. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коментарі. Привіт вам всім, стада! Я всіх рада бачити на своєму каналі. Я на роботі, але в мене трошки була обідня перерва. Бейсболочки, вау! Та тут взагалі трусики. Трусики на ринку я показувала, трусики. А по чому же тут трусики? Зараз ми глянемо, по чому. Тут ось дивіться, які трусики. Тут навіть ціна є 49,50. Такі трусики є. Ось є такі обичні ще білі трусики. Так, зараз ми подивимося ціну. 63 гривні. Бачите, вони так з кружевом, гарні такі. Жіночі. У мене жіночки дивляться. Ось бюстгальтери, набори шикарні. Ну, я так думаю, є і чоловіки. Зараз їм пару труханів покажемо. Ось такі трусики, бачите. Тільки тут ціни щось я не бачу. Це треба туди. А ось є тут. О, 111 гривень. Отакі в горошок. Чоловіч. Це, мабуть, на підлітків. Та ні, це й на малого в мене здоров'я будуть. На чоловіків. А ось на діток. Дитячі трусики по 81 гривні 12 копійок. Набори. От дивіться, бюстгальтер і трусики. Такий непоганий наборчик. 217 гривень 50 копійок. Ось є примірочна. Зайшли, приміряли і купили. Ось футболочки. Та тут взагалі. Завітайте тоді. Носочки. Ряд носочків. По 28 гривень. Носочки. По 31, по 35, по 19. По 45, по 23. Вон є. Знаєте, чоловічі носки треба теплі купляти літом. А зимою літні. Тоді так набагато дешевше. А вон тоді. Стада маркою по 40, по 41 гривні. Гляньте, які класні. Ходите в носках і рекламуєте магазин тоді. Та тут цілий ряд їх. Всі навіть невозможно показати. А ось біленькі йдуть. 112 гривень. Такі. Тут наборчик. Раз, два, три. Три пари. 112 гривень. Ось 30 гривень. Носки трохи подорожали. Вже немає таких. Оце непогані шкарпетки жіночі. 30 гривень, 31 копійка. І дитячі є.
А це зимні. 55 гривень. Так що, ідею підкинула. Купляйте теплі носки літом по 55 гривень, бо взиму вони будуть коштувати, мабуть, 75 або 95. Бо ціни у нас ростуть, як грипи. Легка хода. Це наші, це взагалі класні. І ось непогані. 62 гривні. Це зимні теплі. Не треба мені писати, що зараз літо жарко. Хто економить свій бюджет, той купляє теплі носки літом. А літні носки зимою. І так виграє трішки. А ось наборчик 57 гривень 60 копійок. Бачите? Дві пори. Такі непогані. Ого. Добре. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал. Ставте лайки. Пишіть коментарі. Це в мене буде частина 1, а потім буде ще частина 2. А потім ще буде частина 3, 4 і 5. Тому що, о, скоро школа. Школа ще не встигла закінчитися, але вже зошити треба купляти цей час. Бо перед школою вони можуть подорожати. Аркуші 6 гривень. Дивіться, 24 аркуша 6 гривень. 13 гривень. 11,40. 10. Ну, зараз можна набирати оце все. Я завжди так роблю, щоб зекономити кошти. Школа не встигла закінчитися, але я вже набираю тетраді, будуть на наступний рік. Так що. Ось 13,6. 13 гривень 16 копійок з такою оберточкою, якого хлопчики. Ось обичні 5,99. 18 аркушів в лінійочку. Зараз є і дуже великий вибір. Ось взагалі є 3 гривні 55 копійок. Тоже в лінійку. 3,45. Також в лінійку. Тут даже алфавіт є. Блокнотики.